Друзі, всім привіт! З вами канал Морослайф. Сьогоднішнє відео буде присвячене останньому нашому відео, яке я зняв про біженців Чехії, яких чекають нові зміни в липні. Дуже багато було коментарів, вони всі різні під цим відео. Деякі я беру сьогодні і хочу поділитися своєю думкою, відповісти, так би мовити, на ці коментарі, розібравши їх. І розібратися, чи все так погано, чи не все так погано. Тож, дякую, по-перше, вам за ці коментарі, що ви писали. Дякую за ваші думки. Свою думку я озвучу зараз. Почну з першого коментаря, який, так би, зацікавив мене. Люди, ви що, ще не поняли? Нас вигнали із нашої країни із-за війни, щоб ми були в ЄС дешевої робочі сили, щоб обслуговувати пані і панов, а якщо хто не працює, їде назад і сидить під взривами. Поэтому два варіанти. Либо умереть від війни, либо умереть від роботи. За год в Чехії я вас ненавиділа цю країну. Нігде нет головомойки на підтвердження візи, страховки і всяких штрафів. А в Чехії просто ужас ужасний. І дуже сильно жалею, що не поїхала в Германію. Ну, чесно сказати, враження таке складається, що цю людину насильно привезли до Чехії, так би мовити, зробили рабом і сказали, що ти або працюєш і вмираєш, або їдь додому і вмирай там. Ну, це я не буду засуджувати цю людину абсолютно, я не маю такого права, але хочеться трошки роз'яснити всю цю ситуацію. Давайте в першу чергу повернемося, мабуть, ще насамперед, коли почалася війна, лютий, 2022 рік. Чого саме тоді? Тоді якраз була паніка, тоді виїжджало дуже багато людей із України. І якраз був такий проміжок часу, коли можна було, ну, так би мовити, це вже проаналізувавши ці півтора року війни, проаналізувавши всю цю ситуацію з законами в Чехії, ми говоримо про Чехію все-таки, тому що ми тут живемо. Хочеться сказати, що вибір країни треба було робити тоді. Чого? Тому що з початку війни Чехія чітко дала зрозуміти, що вона не буде міняти ніякі свої, якби, дані, які вона дала. Чому? Тому що ця вже країна стикалася з подібними ситуаціями ще в 2014 році. І тоді вже їхало дуже багато біженців, але це ті біженці, які не мали права нікуди виїжджати. Тобто там була ситуація, ти приїжджаєш в одну з країн і там залишаєшся. Тобто не маєш права пересуватися ні по Європі, ні по цілому світу. Не так, як зараз це можливо зробити для нинішньої ситуації. Тож, в березні, коли був прийнятий перший закон Lex Ukraine, було сказано, були дані умови, і на ті умови дуже багато людей, які приїжджали сюди в Європу, погоджувалися. Умови були звичайні, те, що віза буде до кінця березня 2023 року видана всім біженцям, всім людям, які приїхали в Чехію. Це те, що буде допомога фінансова перші півроку, важливо, півроку. Уже тоді треба було задуматися, що це не буде вічно. І далі, що буде житло, страхування медичне і так далі. Тобто ці всі речі вже тоді були озвучені, і на це треба було робити акцент. Я, коли побачив перший закон, я зрозумів, що нічого вічно тривати не буде. Чому? Тому що це основна проблема, що ніхто не знав, скільки буде війна. І на це все треба дуже-дуже великі кошти. Тож, тоді вже, коли цей був період з лютого по березень, чого по березень, тому що в березні прийняли основний закон, і весь Європейський Союз прийняв цю візу тимчасового захисту, між собою домовились, що люди можуть їздити, туризм може бути і так далі. Але Чехія відразу сказала, що ні, стопе. Ніхто не має права їздити по країнам, маючи на увазі не туризм, а маючи на увазі міняти візи, як це робили в деяких країнах. Спочатку, звичайно.
Тож Чехія зробила наступний крок. Вони відразу дали цей пункт, що якщо у когось є якась віза захисту в якійсь країні, тому що основна тема – це захист, уберегти людину від війни, тобто уберегти її життя. Якщо ви приїхали, наприклад, в Польщу, як це було на початку, там 1,5 мільйони чи 2 мільйони людей виїхали до Польщі, отримали там допомоги, отримали там візи, а потім такі подумали, побачили, що немає роботи, там є проблема, такі думають, поїхали ми далі. А далі це могла бути там Німеччина, Чехія, Австрія, ну там Нідерланди, хто куди хотів, тоді і туди їхав. Тож, друзі, якщо дивлячись на цей коментар, що пише людина, ну я чесно не розумію, що ви робите тут цілий рік. Тобто, перше, що треба було зробити, це подумати, куди вам їхати, і задати собі питання, чому Чехія? Для себе особисто і для тих людей, які до мене зверталися і казали, що робити, куди їхати, я відразу казав, що перше, що треба приїхати, відразу, якщо ви хочете залишитися в Чехії, це шукати роботу і йти працювати, тому що через півроку все закінчиться. Через півроку, звичайно, це все не закінчилося. Бралися категорії людей, які працездатні, тобто ті люди від 18 до 65 років, які можуть працювати, які все добре, немає ніякої інвалідності, немає жодних проблем з здоров'ям. Там Чехія зробила вільний доступ до ринку праці, тобто можна було спокійно йти працювати куди хочеш. Дає медичне обслуговування на 150 днів. Це дуже також вагома заявка, тому що дуже багато людей приїхало із психічними проблемами після початку війни і з проблемами взагалі по здоров'ю. Тож тут дуже багато людей зробили операції безкоштовно, без всяких проблем, тому що все це доступно. Також Чехія зробила доступ до дитсадків, тобто ті мами з дітьми, тому що це основна маса людей, яка їхала з України. Це мами і діти, садки дитячі, школи. Доступ, будь ласка, також відкривався. Звичайно, тяжко було знайти це все, але все це є і досі працює. Тож, все це було підготовлено для того, щоб мами віддавали дітей і далі йшли працювати собі спокійно, заробляти і забезпечувати себе всім необхідним. З приводу того, що робота була в Чехії чи не було роботи, я вам так скажу, як не крути, ми вже в Чехії працюємо і живемо більше 4 років, то робота в Чехії була завжди. Пандемії, ковіди, ще якісь проблеми. Жодних проблем з роботою не було. Так, звичайно, дуже мало роботи було для людей, які не знають мови. Але, друзі, Чехія також про це потурбувалася, зробила інтеграційні адаптаційні курси, тобто можна було пройти спокійно, безкоштовно вивчення чеської мови, базовий рівень, щоб можна було легше адаптуватися та спілкуватися в цій країні та знайти роботу, тому що недаремно Чехія дала доступ до ринку праці. І читаючи цей коментар від цієї людини, ну, чесно, дивно, пробувши тут рік, людина не змогла адаптуватися, не змогла знайти собі достойну роботу, не працюючи, наприклад, на агентуру, а йти працюючи, наприклад, на прямого роботодавця, де за неї будуть платитися всі абсолютно податки і працювати так, як працюють чехи. От і наступний коментар про роботу якраз. Конечно, не берут, если есть дети, а если берут, то только за поденщину. Они тут, кстати, и агентство пооткрывали, чтобы нас за 50% оплаты нанимать. Я не собираюсь на них работать, вам тоже не советую. На социалку и то больше выйдет, чем работать. Ну, ось такий також коментар. Ну, це особиста думка цієї людини. Дякую за те, що вона не поділилася. З приводу того, що з дітьми не беруть, це неправда. Чому? Тому що ми особисто, коли почалася війна, запрошували людей з дітьми і житло, оформлення документів, все робилося абсолютно безкоштовно. І надалі, зараз, якщо ви є в нашій групі в Телеграмі, то ви самі можете бачити, що беруть людей і надають
і досі безкоштовне житло. Якщо хто не в курсі, то ті українці, які, ну, наприклад, я, які маємо робочу карту, які живемо тут і працюємо вже давним-давно, то ми за ті ж самі варіанти, наприклад, якщо хтось працював ще до змін законів про робочу карту на агентурі, то вони повинні платити кошти за житло. А це зараз від 7 тисяч крон за ліжко до 10 тисяч крон, в залежності від того, в якому місті ви знаходитесь. Тож, друзі, житло також безкоштовно, з дітьми також беруть, не скрізь, звичайно. Якщо це прямий роботодавець, то він не буде вас забезпечувати взагалі житлом, тому що, ну, немає у прямого роботодавця житла. Ви повинні самі знайти це житло, наприклад, в тому місті, орендувати квартиру і так далі. Так, я чув багато, що є проблема, що чехи не хочуть здавати житло українцям, і цьому є також пояснення. Про це ми трошки поговоримо пізніше. З приводу того, ще раз повторюся, що є агентури, закарпатські, там чеські і так далі, це вже діло кожного. Тому ринок праці вільний, ніхто вас не заставляє працювати на агентуру. Агентура просто на даному етапі, не всі, звичайно, є хороші агентури, є агентури, які заробляють незалежно від того, війна чи не війна, на всіх людях, їм без різниці, з кого брати гроші. Це все, звичайно, індивідуально. І я також не розділяю тієї думки, якщо ви працюєте на агентуру і яка вам, наприклад, не платить гроші, то, звичайно, з цією агентурою треба прощатися. Є ще така ситуація, трошки інша, з приводу того, що такі агентури не платять податки країні. Ну, вони платять, звичайно, якусь там мінімальну ставку базову і все. І тут можна, якби, отримувати кошти на руки і при цьому ще отримувати допомогу. Що наші співвітчизники досить добре робили. Тому, друзі, якщо ви хочете сісти на два стільці, тобто жити і працювати на агентурі, яка вам дає на руки гроші, плюс при цьому подали на фінансову допомогу, що ви не отримуєте ніяких коштів, то, звичайно, так жити, в принципі, можна. Але не забувайте, що Чехія і уряд праці, в тому числі, він не може фізично всіх перевірити і довіритися, чи обманюють люди чеський уряд, чи не обманюють. І як це було на практиці, спочатку нараховувалися кошти при особистій присутності людини в уряді праці, далі потім вже зробили онлайн, і де ви заповнюєте всі ці дані. Чехи тут довіряють людям. В них є такий пункт, як чесне проголошення, де ви пишете, що ви там дійсно надаєте всю цю інформацію правдиво, у вас немає ніякого умислу з того, щоб обдурити країну і так далі. Ну, але як, звичайно ж, на практиці, ви все розумієте самі, немаленькі діти, що так, це не працює. Тож є такі ситуації, коли люди отримують дохід і при цьому отримують ще й допомогу. Я так робити не рекомендую. Такі випадки називаються тут шахрайством, як в принципі і в любій країні. Так, ми переходимо до пункту ставлення чехів до українців. Що сказати? Ставлення погіршується, це правда, тут нікого обманювати не буду. Якщо на початку війни чехи підтримували Україну, близько 80% була підтримка українців чехами, то зараз вона вже менше 50%. І, в принципі, їх зрозуміти можна. Давайте цей пункт розберемо трошки детальніше. На що акцентували увагу чехи? Я працюю також з чехами, і в моєму я беру зараз конкретно своє місто, своє маленьке містечко, і бачив, як дуже багато людей приїжджало з різних регіонів на дуже крутезних тачках, на автівках, другими словами. Тож це дуже так приголомшувало чехів, особливо тих людей, які були на уряді праці. Я мав змогу спілкуватися із людиною з уряду праці, і вона мені розповідала, всі ці фінансові допомоги в розмірі там 5 тисяч крон на той момент було, це допомога тим людям, які постраждали від війни і яких немає абсолютно ніякого доходу.
Тобто вони на нулі повному. Тому і зробилася ця програма, де надавали безкоштовне житло, де надавали медичне обслуговування, де надавали фінансову допомогу і так далі. В деяких випадках навіть надавали харчування, предмети хімії та і багато чого. І вона каже, як людина, приїхавши на такій машині, яка коштує там двадцятки-тридцятки тисяч доларів, може претендувати на допомогу в 5 тисяч крон, 200 євро. Якщо все так погано, то можна продати це авто, звичайно, і купити собі якусь там дешевшу автівку і жити на ці кошти. І так, в принципі, на початку війни, коли сюди приїжджали люди, та по всій Європі, ще не було ніяких фінансових допомог, не було нічого схвалено з приводу того, що буде, як допомагатимуть країни і так далі, то люди приїжджали і жили на свої кошти. Але вже потім, коли кошти ці закінчувалися, тоді вже через місяць робилися ці допомоги. І ця допомога була призначена якраз тим людям, які не мали ніякого доходу. Ні в Україні, ніде абсолютно. Ну, а були ситуації, що люди приходили, показували, наприклад, якісь там пенсійні рахунки або якісь депозити, тому що уряд праці, працівники уряду праці мали змогу і вони просили людей показувати рахунки з України. Ну і той, хто, звичайно, показував, той не отримував допомогу. Також була ситуація, якщо, наприклад, приїхало там дві людини, там дружина і чоловік, і, наприклад, їх там до себе приютили якісь там родичі, або там чехи, або ще щось, які знайшли житло, і їм вистачало цих 5 тисяч крон там на їжу і так далі. І якщо кошти з іншого рахунка, наприклад, у чоловіка не знімалися на протязі місяця, а лежали там, то наступний місяць допомогу також не давали. І ще раз повторюсь, ця допомога була призначена людям, які не мали абсолютно ніякого доходу. Також уряд праці мав змогу побачити закордонні паспорти, мав побачити змогу візи, виїзди з країни і так далі. Чому на цьому акцентую увагу? Тому що також спілкувався із представницею уряду праці, і вона казала, як людина може, отримавши допомогу в 5 тисяч корун, з'їздити при цьому в Кіпр або Туреччину або в іншу країну відпочити. Каже, ви можете собі за 5 тисяч корун дозволити поїздку за кордон на тиждень і при цьому приїхати і сказати, я така чи такий бідний, не маю коштів, дайте мені грошей, тому що я тут виживаю. Я, чесно, не знаю, не знав, що відповісти цій людині. Звичайно, кажу, так, я розумію, це все прекрасно. І тому, друзі, ось якраз зараз така, знаєте, уже на протязі півтора року все це зберігається, все це накоплюється. І чехи бачать ставлення уже цих українців, які адаптувалися. Не всі, звичайно, але адаптувалися, які працюють. Ще дуже популярна ситуація зараз така, чому якраз ми зараз повертаємося до теми, чому українцям не здають житло в Чехії. От я зараз живу в орендованій квартирі, і в мене в контракті прописано, що я повинен за 3 місяці до кінця свого перебування в цій квартирі повідомити власника квартири, що я буду з'їжджати. І він за ці 3 місяці повинен знайти собі іншу людину, яка буде жити в цій квартирі. Ну, якщо він буде її здавати далі. А що роблять біженці? Приїжджають, деяким здали квартири, і вони можуть просто взяти і виїхати. Виїхати там, завтра, одним днем. Сказали, подзвонили власнику і написали, що я їду в Україну і не повернусь. Або просто я їду в Україну, а потім з України вже пишуть, що ой, ми передумали, ми не будемо там жити. Ну, при цьому, звичайно, там речі і так далі, все це забрали раніше. Тому таких ситуацій дуже багато, і це, чесно, дуже дратує. Я з чехами, звичайно, солідарний в цьому питанні, тому що це дуже не пунктуально з боку українців так робити. І так само такі ситуації є на роботі. Коли людина приходить і каже, мені потрібна довалена, це відпустка, і я їду завтра. Завтра їду в Україну на місяць. Або там на 3 тижні, коли відпустка є тільки 25 днів на рік,
А людина так бере і каже: якщо хто не в курсі, то по правилам. Ну, звичайно, в кожній компанії свої правила з цього приводу. Наприклад, по моїй фірмі я можу наголосити на відпустку за 2 тижні за місяць до відпустки. Тобто я не можу прийти і сказати, мені треба завтра відпустка, тому що я сам купив супервигідну путівку на відпочинок і мені треба завтра летіти. Тут так не робиться. В деяких компаніях наголошується відпустка взагалі на рік наперед. Тобто кінець, там, наприклад, 23-го року, на 24-й рік вже треба наголосити там відпустку, дивляться, дається календар спеціальний, і там от вже дивляться, коли будуть відпустки, і ти собі плануєш цю відпустку наперед. Якщо ти, звичайно, плануєш там працювати. Тож таке відношення до роботи людей дуже також приголомшує чехів, що вони не постійні. Тобто на них не можна розраховувати, тому що вона сьогодні, наприклад, або він працює, все класно, а потім завтра каже, що йому треба їхати терміново в Україну, хоча в Україні війна. І так далі. Ну, щось там треба вирішити, якісь проблеми нам на місяць, на 2 місяці. Так, ну так не робиться, розумієте? І тому якби ставлення воно погіршується, погіршується, погіршується. І таких випадків дуже багато. Ну, от якраз зараз зачитаю один з коментарів, такий ще дуже цікавий. Правильно ділають. Хватить, пора іскати роботу, обезпечувати себе самого. Я не біженка, працюю. Ні дня без роботи не сиділа. Оплачувала оренду жилья, налоги, здравотку. Сама из Донецкой области, знакомых вообще не знаю из моих краев. Наши просто не доезжают, остаются в Украине. Зато близлежащие области все здесь бедолаги бегут от войны. В общаге на балконах дискотеки, пляски, пьянки и так дальше. Дети сами себе предоставлены, мужья в Украине на фронте, а дамы здесь зажигают с чужими мужиками. Пусть идут работать и платят за жилье. Как не пойдешь в какой-либо магазин, одни наши в примерочных. Деньги на вещи находят, значит и за жилье будет чем платить. І я вам скажу чесно, з цим коментарем я згоден повністю, тому що і в нашому містечку дуже багато було таких випадків, особливо на початку війни, коли матусі, дівчата, жінки приїжджали з дітьми і в гуртожитках проживали, і хлопці, і дівчата розповідали, що твориться в тих гуртожитках, і все це, що було прочитано, все це регулярно відбувалося. Тож, я, звичайно, нікого не засуджую, це кожного своє життя, хто що хоче, то і робить, але так поводитися в чужій країні недопустимо. Ви не маленькі діти. Все це прекрасно також знаєте, і це в кожному регіоні, в кожному містечку Чехії чи іншої країни все це відбувається. Випадків цих мільйон. Тут не йдеться мова про те, що не треба відпочивати, перезагружатися і сісти, скласти голову і думати тільки про війну в Україні. Ні, але також треба розуміти, де ви знаходитеся і як себе поводити. Тому що всі українці, які зараз знаходяться у світі, всі вони є під мікроскопом. Це дуже важливо. Тож потім не кажіть, чому до нас так ставляться у тій чи іншій країні. Також хотів би тут трошки зупинитися на тому пункті, що так, є порівняння з тими українцями, які жили тут до війни. Ну, наприклад, беру себе, я не буду далеко ходити, я тут живу вже 4 роки. І якщо порівнювати тих українців, які приїхали після війни, не всі, звичайно, бачили війну, це 100%. Є і були такі, які чекали цього моменту, коли можна буде поїхати з України і влаштуватися там. Комусь на роботу, комусь просто пересидіти, перечекати і так далі. Є також проблема туризму, туризму грошового, тому що є такі люди, і це ні для кого не секрет, які приїжджають, отримують допомогу і від'їжджають. І тому один із пунктів, про який я розповідав в цьому відео, отримувати допомогу будуть ті люди, які живуть на одній і тій прописці. Не можуть жити, наприклад, в Україні, а сюди приїжджати тільки за допомогою і там через пару днів від'їздити назад. Такого бути не повинно. Якщо порівнювати тих українців, які живуть тут, то я тут живу, сплачую абсолютно за все. За квартиру, за їжу, плачу всі податки, плачу також за страхування
за перебування моєї дитини, тому що вона тут по возз'єднанню родини, і вона повинна мати страхування. За все це я плачу. Я не прошу ніяких допомог. Я маю гірші умови для того, щоб отримати собі роботу. Чому? Тому що мені потрібно і всім людям, які мають робочі карти, треба міняти роботу і про це повідомляти поліцію. А це близько 2 місяців. Тобто я не можу просто взяти зараз, звільнитися і піти на іншу роботу завтра, тому що мені щось не підходить. Це дуже велика різниця, розумієте? Да, я маю вид на перебування, і це дає мені гарантію того, якщо я буду тут жити і працювати далі більше 5 років, то я отримаю тривалий побут, тобто постійне перебування. А біженців цього немає. Але ж ви не забувайте, друзі, це тимчасова віза. Вона ж не просто так називається. Тимчасова. Розумієте? Тому ті, хто хоче думати про майбутнє своє вже зараз і хоче мати вид на перебування, мати такі ж умови, як, наприклад, я або інші люди, які мають робочі карти, то вже треба думати зараз. Що робити далі? Особливо для тих людей, які не мають змоги повернутися в Україну, тому що мають розбиті будинки, квартири, їм нікуди вертатися. Так, друзі, ну і підходимо до головного питання: що буде далі? Далі для біженців з України, скажу чесно, буде ще гірше. Не забувайте, війна триває вже більше року, і Чехія постійно допомагає. Дивіться не тільки на гроші і на житло, а дивіться масово. На те, що робить чужа країна для чужих людей. Чому буде гірше? Тому що з кожним разом, з кожними новими законами, прийнятими поправками, будуть мінятися умови. І це все було зрозуміло ще з самого першого разу. Тут все йде до того, що є категорії людей, яких вони готові забезпечувати, але по мінімуму. Це категорії 65+, люди з інвалідністю, одинокі матері з маленькими дітьми. Є категорія, яка може забезпечувати себе сама від 18 до 65. І все. Тобто вони дали змогу вам спробувати себе реалізувати. Для цього зробили абсолютно все. Починаючи з курсів чеської мови, закінчуючи безкоштовним житлом, яким-не-яким, добрим, хорошим, поганим, фінансової допомоги і так далі. Ці перші півроку – це адаптація для вас, для того, щоб ви себе реалізували трошки і далі вже пішли самі заробляти на себе. Це змога для тих людей, які хотіли раніше поїхати в Чехію, наприклад, попрацювати на 3 місяці. Ось вони реалії, ось ви вже тут. Хто вже сюди приїхав, комусь це подобається, комусь це не подобається. Погіршення також буде ще з того приводу. Зараз в Чехії я розповідав раніше про зміни в законодавстві, де будуть мінятися податки, і якщо його приймуть цей закон, а практика показує, що такі закони приймаються, там більше 55 змін, де і дорожчають продукти, змінюються податки і так далі. Якщо хто комусь цікаво, можете його подивитися, це відео повністю. І якщо його приймуть, то кожна родина буде, звичайна родина, буде недоотримувати на рік близько 44 тисяч крон. Цими всіми різними змінами. Ті, хто заробляє більше, там 100 тисяч крон в місяць, там іще більше, там близько 80 тисяч крон. Тож, друзі, нічого хорошого не буде. Це 100%. Що робити? Діло кожного. Вчити мову, адаптуватися. Доки є такі умови, які дає на даний момент Чехія, ними треба користуватися. Звичайно, це стосується тих людей, які можуть спокійно працювати. Для тих мам, які мають дітей, не боятися віддавати дітей в садочки. Тому що дуже багато чув, що та моя дитина там не зможе, що вона там буде робити, і ніхто не зрозуміє. Віддавати дітей до школи також не треба боятися. Це зараз нічого не поміняє. Коли пишуть, запишіть мені відео про те, як мами можуть приїжджати з дітьми і працювати. Ну я не буду цього робити, тому що коли був початок війни,
то приїжджали також мами з дітьми, об'єднувалися. Хтось був на роботі, хтось дивився за дітьми. Хтось потім інший йшов на роботу, той дивився за дітьми. Тобто була ситуація, коли чужі люди об'єднувалися і допомагали один одному. Зараз же, на жаль, такої ситуації нема. І кожна людина старається знайти якусь відмазку, щоб просто нічого не робити. Просто давайте нам гроші, давайте нам безкоштовне житло. В Україні війна і так далі. Так, в Україні війна, але не забувайте, що вже і в Україні в деяких містах забувають, що там є війна. І це не я вам розкажу. Ви самі все це бачите прекрасно і в новинах, і в телеграм-пабліках, і так далі. Про що тут можна казати? Також рекомендую тим людям, які себе не дуже добре поводять тут в Чехії, трохи змінити своє поводження. Це дуже важливо, тому що по таким людям судять всю націю. І не випадково вже зараз такі країни, як Швейцарія, Ірландія, Норвегія, хочуть платити українцям, аби ті їхали додому. Я думаю, про таку новину також чули. Ну, а якщо вже така є система, коли дають гроші, аби просто зваліть звідси, щоб ми вас тут не бачили, то я думаю, ви самі все розумієте, до чого все це йде. Тож, друзі, вибачаюсь, що вийшло таке довге відео. Поділився своїми наболівшими думками. Сподіваюся, було корисно. Дякую всім тим людям, які підтримують мене, підтримують наш канал. Звичайно, будуть і такі, яким не подобається те, що я розказую, тому що, можливо, вважають, що вони більше знають, ніж я. Це ваше право. Ну, а в кого ще є що сказати, будь ласка, пишіть в коментарях. Поспілкуємося там далі. Всім дякую за увагу. Дякую, що з нами. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока.